моя відповідь така, що я Бога не бачив у Бучі як якусь таку маніфестацію чогось неймовірного, надзвичайного, там ангел чи ще щось. Такого Бога я не бачив. Але я бачив Бога в обличчях багатьох людей. Я чую, мені здається, голос Божий у питанні волонтера, чим ми можемо вам допомогти. І я чую, відчуваю його присутність у цих щирих словах «дякую». Коли я бачив вбитих людей, то я бачив десь розіп'ятого Бога. Буча взагалі – це особливо, тому що 8 років я жив в Бучі. Тобто це моє місто. І бачити те, що зробили росіяни з Бучею, з людьми, з моєю власною квартирою, це дуже важко було все пережити. Особливо важко було бачити людей похилого віку, які знаходяться просто в нереально складних умовах. Я чув історії з Бучі, як російський солдат зайшов в квартиру, де жила жінка похилого віку, як він наставив пістолет до її голови, як примусив розказати, де є все цінне. Я чув історію в Бородянці, як бабця розказувала історію про свого онука, як прийшли росіяни, як його розділи догола, шукаючи тату, якісь націоналістичні. І в нього була якась тату, яке взагалі не має жодного відношення до України, чи до націоналізму, чи до армії. І наступного дня його забрали в клуб і просто до полусмерти побили. Але ці всі історії, вони будуть з нами багато, багато часу, багато років. І нам треба буде вчитися, як з ними жити, з цими історіями. Коли ми бачимо з одного боку страждання, сльози людей, а з іншого боку, я не думаю, що я бачив багато такого страху. Коли я бачу українських військових, я бачу гідність, я бачу сміливість. І, до речі, в одному селищі жінка питає, а хто це нам передає все? Ми кажемо, ми не знаємо різні церкви з різних країн, ми навіть не знаємо, як їх звати. І вона каже, це таке якісне, бо моя донька телефонує мені за кордону, каже, мамо, що ви ж там їсте, напевно, тільки там картоплю і огірки. Вона каже, ні, доцю, ми тут іноді харчуємось краще, ніж до війни, настільки гарні продукти харчування ми отримуємо. Спільнота, як така цивільна спільнота і християни, які залучені в місію, вони стверджують гідність людей, служачи от таким чином. От якщо ліхтарики, то це якісні ліхтарики. Якщо продукти харчування, то це щось якісне. І це так було навіть приємно служити, тому що воно з такою любов'ю зроблено. Біля Гостомельського аеропорту, там є селище, воно поруч з Блискавицею, можливо, воно так і називається. І там на куті двох вулиць є дуже таке просте хазяйство. І в тому домі жили люди, і в них було 7 дітей. Ми познайомилися з найстаршою. Її, здається, звати, якщо я пам'ятаю, Маша. І в одній дискусії, там ми щось говорили, і бабушка, вона сказала, що от у неї буде в наступної суботи день народження, і як шкода, що вона не може нікого запросити, і торта вона не може купити. І ми коли сіли в машини, ми сказали, ми доставимо торт. І великою компанією, десь 4 автобуси, ми купили 3 торта Рошен, і якраз була можливість взяти генератор. Ми отримали з однієї церкви з Закарпаття бензин, квіти. Ось ми приїхали великою компанією для того, щоб поздоровити її з днем народження. І це було дуже круто. Ми служимо через антропологічні мотиви. Що це означає? Ми бачимо потреби, ми бачимо людину. Чи в якій церкві він належить, чи не належить, чи він атеїст, чи він буддист. Зараз мене це не цікавить. Я бачу страждання, я хочу допомогти.
Ми служимо, ми робимо свою роботу, бо інакше ми не можемо. Навіть якщо я б знав, що ці люди ніколи не прийдуть до церкви, мені здається, це не причина не служити. І коли люди, вони бачать таку немотивованість, коли їм просто відкривають двері церкви, відкривають двері автобусу, що вам потрібно, беріть, без запрошення, тільки обов'язково там неділя, 11 година, в такі церкви люди будуть приходити. Коли є люди, які хочуть говорити про пацифізм, не супротив, у мене просте питання. У вас на квартирі є замок? Якщо немає, все відкрито, повага. Якщо у вас кругом висять замки, ну який це пацифізм? Протягом цієї війни ось що я зрозумів. Про пацифізм мають право говорити лише ті, чия країна йшла через війну. І зараз, якщо мені хтось буде розказувати про пацифізм, у мене перше питання, з якої ти країни? Твоя країна була атакована? Ні. Мовчи. Я повчав своїх друзів в Азербайджані про прощення, бо я не мав поняття, що це значить, коли людина, рідна людина вбита. І от коли ми зараз говоримо про війну, це дуже персонально. Я одразу бачу Сергія Петровича Скоробогача, з Маріуполя. Це наш випускник, пастор церкви, який був вбитий в перші дні війни. Ми бачимо конкретні обличчя. Коли я говорю про переселенців, в 2014 році наша маленька квартира в Бучі була заповнена рідними моєї дружини. І її племінник, йому зараз 12 років, свої 12 років, він же двічі біженець. І я вважаю, що служити у Збройних силах України – це є духовно і це є необхідно. І якщо ми от серйозно звернемося до заповіді «Не убий», якщо ми серйозно звернемося до тексту про «Подставіть вторую щіку, носіть брем'я», то там взагалі йдеться про трошки інші речі. Україна не Росія, ми дійсно інші. В Україні є власний погляд на життя, на майбутнє, і є мужність цей погляд, ці цілі відстоювати. От, і ну, це є сила духу народу. Якщо ну, бачимо, що неправильно, ми про це кажемо. І, можливо, все ж таки українські церкви, суспільство розуміє, що це наша відповідальність, тобто ми не раби. Ми обираємо владу, і влада служить народу. Ну, на жаль, переважна більшість російської церкви виявилася нездатна встати і сказати слово. І для них їх власний комфорт значить більше, ніж життя людей. От в наших комунікаціях кажуть, ну ми не можемо нічого сказати, бо нас там арештують. Тут вбивають людей. Про що йде мова? І вони з цим будуть жити. Всі росіяни будуть з цим жити. Ну мені їх дуже шкода насправді росіян, тому що одного дня ця бульбашка інформаційна, вона лопне, і їм стане відомо, що відбувалося в Бучі, в Маріуполі. Я не знаю, як вони з цим будуть жити. Я не знаю. Церковний ландшафт докорінно зміниться в Україні. Мені здається, що деномінаційні стіни будуть ще більше зменшені. І люди будуть орієнтуватися на ті церкви, які мали позицію активне служіння. Те, що ми страждаємо разом з людьми, позбавляє нас популізму і позбавляє нас цієї нашої звички давати на важкі питання легкі поверхневі відповіді. А те, що церква з народом, церква з людьми, церква сама страждає, ми якимось чином навіть несвідомо посилаємо ці імпульси людям, що ми знаємо, як то.
Я не знаю, чого ти страждаєш, але я знаю, як то. Бо я, мої близькі, ми всі були тут. Ми таким же чином, як і всі інші, ми також страждали. І оце дає цю автентичність церкви. Це такий вхід Євангельської церкви в суспільство і визнання Євангельської церкви почався з Революції Гідності. До того моменту майже ніколи очільники держави не використовували православні, католики, протестанти. З 14-го року, потім особливо, коли святкували в 17-му році 500-річчя реформації, зараз, якщо ви будете слухати інтерв'ю чи презентації перших людей держави, дуже часто вони говорять православні, католики, протестанти. Це означає, що протестантські церкви ввійшли в суспільний дискурс. Через що? Через те, що коли почалася війна ще в 14-му році. Мені здається, не було б важко знайти церкву з будівлею, яка б не мала переселенців. Вони були всюди. І суспільство це помітило, держава це помітила. Тисячі тонн гуманітарної допомоги на Схід. І саме зараз також таке відбувається. Тому церква буде мати голос не завдяки гучності, а завдяки автентичності. От вона була, люди були, церква була відкрита, церква годувала. От, і потім люди, вони будуть робити висновки і будуть приходити.